Багато хто з вас знає, чому церква якось в окремий день відзначає святом річницю освячення Латеранської базиліки. Але так, щоб пригадати для тих, хто не чув, ну якби не свідомий цього, в Римі знаходиться 4 базиліки. Коли паломники туди потрапляють, якщо хтось мав нагоду там бути, то всі стараються відвідати 4 базиліки. Ну і починають, звісно, з базиліки Святого Петра на Ватикані, там, де знаходиться папа, так? Ось, потім є також базиліка Святого Йоанна, от, яку сьогодні ми згадуємо річницю. Потім є базиліка Святого Павла за мурами, тобто вона в Римі, але колись вона була за мурами міста. І є 4-та базиліка Матері Божої Сніжної чи Великої, так, присвячена Матері Божій. І для багатьох християн стає, коли вони дізнаються цю інформацію, воно якби так дивує дуже, тому що виявляється, що центральним храмом католицького світу, католицької церкви, є не базиліка Святого Петра, як ми вже собі звикли, а саме Латеранська базиліка. Ось, тому що вона найстарша, тому що там майже 14 століть перебували папи саме в ній. Це так від Ватиканського пагорбу, зараз базиліка Святого Петра трішки далеко, а якщо так пішки йти, то десь до години часу, я думаю, треба йти, якби від однієї базиліки до другої. Це зовсім не поряд. Ось і в цій базиліці було, я не пам'ятаю там скільки, але якихось понад 100, може 150 пап, які змінювалися саме в цій Латеранській базиліці. Ось цікаво, що вона була першою, і коли входити, там десь по латині написано над центральним входом, що вона є матір'ю і головою усіх католицьких храмів світу. Тому що ця базиліка, цікаво, як вона там з'явилася. Було так, що в Римі була сім'я патрицій, дуже відомих латеранів, вони мали таке прізвище, і вони мали на пагорбі саме тому, латеранському, вони мали гарний палац. Нерон захотів цей палац і вирішив його отримати. Як це буває в історії, звинуватив їх в тому, що вони хочуть там, так, імператора знести з трону, так, змістити з трону. Ну і, звісно, власник цього гарного палацу загинув, а палац перейняв імператор Нерон. Потім після нього були наступні імператори, і прийшов імператор Костянтин, який оголосив християнство однією з офіційних релігій Римської імперії. Він же був власником цього гарного палацу, так? І щоб підкреслити так, якби християн, якби зробити їм подарунок, коли оголосили так офіційною релігією імперії, то папа взяв і цей латеранський палац, він дуже гарний, величезний, подарував для папи. І християни почали одразу будувати біля нього величезний храм. Ця так звана Латеранська базиліка, присвячена апостолу Йоанну та Йоанну Хрестителю. Двом якби Йоаннам вона присвячена, так? І багато-багато, там 14 майже століть, так, папи знаходилися саме в тій базиліці Латеранській, саме на тому пагорбі. А потім пізніше вирішили побудувати, там вже теж був храм, але вирішили побудувати більший храм, таку теж базиліку на гробі Святого Петра, бо то був центр. І якби помаленьку все якби фокус католицького світу змістився саме на Ватикан. І тому так. Але сьогодні така чудова, ну, залишаючи історію, сьогодні для нас чудова нагода взагалі подякувати Богу за ці святині, які ми маємо, більші чи менші, чи це храми, чи каплички. Іноді люди і по домах збираються, так, щоб, тому що розуміють, що храми – це дуже важливо, але так насправді не головне, тому що храмом є ми, так, і сьогодні читання були про це, що ми з вами є храмом. Якби, не дай Боже, щось з цим храмом сталося, сподіваємося, жодна російська ракета не потрапить в жоден з наших храмів більше. Ось. Але якщо навіть стається щось з нашим храмом, головне, що люди є, так? Люди є храмом, є такими живими цеглинками, так? Вони належать до містичного тіла Христа.
Ось ми з вами є церквою. І сьогодні для нас така, згадуючи цю річницю освячення Латеранської базиліки, для кожного з нас така нагода черговий раз взагалі подякувати Богу за церкву, за те, що Він про нас подумав. Знаєте, бо церква це дуже великий дар, і чим більше ти в ній знаходишся, тим більше ти розумієш, наскільки важко було б без церкви спастися, важко було б без церкви виконувати Божі заповіді, прямувати за ним, так? Ось, і це з часом, можливо, зразу воно недоцінюється, але з часом, це дійсно великий дар. Господь відійшов, але про нас подумав. Так, Він про нас подумав, залишив Святого Духа в церкві, так, залишив Святе Письмо, залишив таїнства, залишив Євхаристію, яку відправляємо, таїнство сповіді, де ми можемо з Богом поєднатися. Ось, і чим більше ти належиш до церкви, то тим більше якось розумієш, що без церкви ніяк. Яка та, ну, з часом розумієш, чим більше належиш, ти, щоправда, розумієш іншу річ, що ця церква є одночасно і святою, і грішною. І оця грішність, вона трохи разить і буває знеохочує, змушує критикувати, якось так, але все одно розумієш, що ніяк. Багато святих, також і не тільки святих, говорили, як добре, що ми гіршимося нашою церквою, бо багато людей, от, наприклад, зараз був синод у Римі, там багато заяв різних, реформ пропонують, не всі нам пасують традиційним християнам, так, тут на наших теренах. Ось багато людей кажуть, що це відбувається, і це єпископи таке роблять, так, на цьому. Ось, але... Кажу, багато говорять, що добре, що ти починаєш гіршитися своєю церквою, бо це означає, що ти нарешті у практиці розумієш, не тільки в теорії десь там інформативно засвоїв, засвоїла, що вона є і святою, і грішною. Ось нам, єпископам, священникам, це набагато важче переживати ці процеси. Ось усвідомлення, що церква є грішною і святою, ще, ну, кожен хоче бачити, ідеалізуємо так речі, святою без проблем, але грішною, то трішки важко і нам. Але важко не тому, що ми бачимо гріх в конфесіоналі, я не про це. Ми бачимо, що ми самі недосконалі. Ось колись я говорив про те, коли там священники жартували, це знають про це, жартували, що, можливо, ти будеш єпископом. Священники люблять так жартувати. Не те, що вони бачили щось в мені, але вони жартували так один з другого. Ось, то я щиро відповів, що якщо мене зроблять єпископом, то я одразу потраплю в велику кризу віри, мабуть. Тому що як вже мене надумали робити єпископом, то в якій ситуації моя церква так знайшлася, що вже немає кого іншого зробити. Так? І трішки воно так і було, треба признатися. І коли ти належиш, ну, вже до єпископського цього грона чи колегія єпископів, і коли ти бачиш, який ти слабкий, немічний і грішний, і ти бачиш інших так само єпископів, я зараз не про єпископа Віталія, він якраз гарний приклад показує всім, мав на увазі інших, всіх нас багато в Україні, так? Ось, і ти розумієш, Боже, на чому ця церква тримається, розумієте? Воно стає страшно і за майбутнє церкви, і за себе, і думаєш, я коли стояв малим хлопцем чи підлітком десь біля центральних дверей на Святій Месі, то мені здавалося, що я в небо прийшов, знаєте, наш священник як заспівав, я здалеку бачив, думаю, ангел вийшов до вівтаря. Ось я так переживав Святі Меси, і чим ближче я до цього вівтаря наближався, тим я бачив, що не все так ідеально, і все набагато складно, як, і скільки теж і гріха, і зла, і спокус в цьому всьому, розумієте, і було, і це дуже важко, залежить від періоду, і кожен з вас, я думаю, це переживає, але одночасно з тим, що досвідчує, що твоя церква є немічною і грішною, недолугою, можна підбирати, множити слова, одночасно, якби досвідчуєш того, Господь дозволяє досвідчувати, що вона є святою, що тут діє Святий Дух, що тут діє Господь. Коли йдеш до таїнств, ти відчуваєш, Бог прийшов до тебе зараз благодаттю, Бог гріхи відпустив, так? Коли відчуваєш, приймаєш причастя, відчуваєш, що Господа самого прийняв. Віра говорить, це Господь.
і воно серце наповнюється миром. А скільки чудес бачиш, ну, не прийнято говорити про чудеса, але скільки з вас навіть досвідчують, потім розповідають нам про те, як численні чуда Господь робить з вами, так? Коли ти чуєш про ці чудеса, коли ти бачиш про дивні обставини постійно, які тебе переслідують, ти знаходишся саме в тому місці, саме з тими людьми, говориш саме в цей час, і когось це слово доторкається, ти думаєш, вау, Бог діє в цьому всьому, Бог діє. Тому, Господи, дякуємо Тобі за сьогодні, за Твою церкву, дякуємо Тобі за те, що ми до неї можемо належати, як члени цієї церкви, чи як служителі з цієї сторони вівтаря, ось за те, що Ти нас покликав. Ось допоможи нам не гіршитися до кінця Твоєю церквою, якби навіть якщо вона нас трохи і гіршить, то одразу згадувати про те, що цей елемент вносимо ми самі туди. Якби не ми, то вона була б святою повністю. А так прийшли ми до цієї церкви, і от вона і стала грішною через нас, так? Але вона також є святою, Господи, тому що Ти є в ній, і Ти нас провадиш, і нас не залишаєш. Амінь.